Турецький вантажний корабель з 12 членами екіпажу на борту потонув поблизу Чорноморського узбережжя Туреччини під час шторму, і влада поки не може встановити зв'язок з екіпажем. Цю інформацію оголосив міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Єрліке в понеділок. Повідомляє Європейська Правда з посиланням на агентство Reuters. Капітан судна Кавке Метилер» Яке ходило під прапором Туреччини, повідомив вранці в неділю, що корабель дрейфує до хвилерізу біля ереглів провінції Зонгулдак на північному заході Туреччини. Офіс губернатора провінції раніше повідомив, що судно затонуло після удару об Хвилеріз. У регіоні у неділю пройшли сильні шторми, і через негоду повітряні та морські судна не могли провести пошукові роботи, зазначив ярлікая. Коли несприятливі погодні умови покращаться, Ошуково-рятувальні роботи розпочнуться негайно, сказав Єрліке журналістам. Засоби масової інформації повідомляли, що судно перевозило феросплави з російського порту Темрюк до турецького порту Аліага.